Перекладачка Олександра Карпюк допомагає людям з порушеннями слуху. Розповідає, від початку карантину до товариства глухих звертаються частіше. Люди з порушеннями слуху читають по губах, а маски заважають зрозуміти співрозмовників. Ганна Галюлько прийшла до Олександри, бо їй треба в аптеку. Шлунком проблеми, болить шлунок. Каже, в масці жінка, я не можу прочитати по губах, не розумію, що от хочеш, разом підемо в аптеку. Добре, разом підемо, поспілкуємося з жіночкою. Доброго дня. Ми би хотіли придбати якісь препарати у жіночки, проблеми зі шлунком, щось таке, щоб полегшення було. А скажіть, будь ласка, які проблеми? У вас болі в шлунку? Так, болить. Іноді люди з порушеннями слуху телефонують у скайп, щоб Олександра допомогла їм поспілкуватися в магазині, поліції чи поліклініці. Доброго дня, ви мене чуєте? Доброго дня, так, я чую вас. Вона хоче заключити декларацію з вами. В принципі, вона не, ну, не вона не до нашої дільниці, але ми її візьмемо. В обласному товаристві глухих Олександра працює з 1999 року. Це є моє виплакане з дитинства. Я це все втягнула з молоком матері. У мене батьки не чуючі. І отак воно по житті в мене склалося, що я є перекладач від маленького до теперішнього часу. На роботі, розповідає, зустріла майбутнього чоловіка. Він член обласного товариства глухих. Вже каже, я чув, що в нас в товаристві є новий перекладач, йому було цікаво. Цікаво, що то за людина, хто тут такий. Ну і так співпало, що наші погляди пересіклися. Мені запропонував, вірніше, провести мене додому. Я погодилася, і відтоді ми почали зустрічатися. Але ми зустрічалися так таємно, що ніхто не знав. Це тягнулося десь приблизно 2 роки. А так загально ми з чоловіком зустрічалися 4 роки. І коли вже 4-й рік пройшов, 27-го ж таки листопада, ми 24 листопада познайомилися, а 27 листопада ми розписалися. Ну, живемо так, по сьогоднішній день маємо 2 дітей, 2 внуків. З Олександрою в обласному товаристві глухих працює ще одна перекладачка – Надія Коцовська. Людей є багато, які можуть знати жестову мову, але є дуже мало людей, які розуміють її. Олеся Васильівна нас розуміє жестову. Надія і Олександра викладають також курси жестової мови. Ось це відео з безкоштовних курсів, які проводила Надія цього року. А це урок проводить Олександра. Навчання відбувалося торік. Щоб вивчити жестову мову, потрібно вчитися близько 3 місяців. Зараз курсів не проводять через карантин. Олександра Карпюк каже, до перекладачів жестової мови люди з порушеннями слуху телефонують щодня. Буває так, що і віддаєшся вся, свою енергію, сили свої віддаєш. Кажуть, що не можна перейматися чужими проблемами, але ти йдеш додому, йдеш і думаєш, як би то допомогти, що підказати, куди би то постукати, кого би то спитатися. Залиште свою роботу, чи момент такий був. Та бували деколи так, бувало так, але все одно зранку встаєш, збадьорилася і далі йдеш, бо знаєш, що це твоє покликання, що ти без цієї роботи не можеш. Ну і зрешті-зрешт без тих глухих, з якими працюєш, теж не можеш. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.